Любите гори, шаленієте від висоти, хочете підкорити вершину, але ніколи не займалися скелелезінням? Не біда! Влаштувати такий активний екстремальний відпочинок можна і не виїжджаючи з міста. З вами Христина Швець і мій сюжет для найсміливіших. Екіпірованих, здоровенних альпіністів, які підкорюють морозну вершину Евересту, ми звикли бачити хіба що у кінофільмах. Цей спорт і справді один із найекстремальніших і найнебезпечніших у світі. І боягузи точно спостерігатимуть за ним на дивані. Але відчути перемогу над вершиною, побороти страх висоти та ще й тримати тіло у тонусі – ось прекрасні сторони скелелезіння. Підкорювати Гімалаї нам ще рано, тому для початківців обладнали штучні стенди із зачіпками та гаками, за допомогою яких екстремал дістанеться уявної гірської вершини. А головне, тут усе безпечно. З чого варто почати тренування початківцю? По-перше, записатися до нас на персональне тренування. Наш тренер зустріне вас і проведе майстер-клас, що можна робити в нашому залі, що не можна робити ні в якому разі, інструктаж з техніки безпеки. Не можна тренуватися в зоні великих маршрутів без страхівки. Тут ми лазимо виключно зі страхівкою, прив'язаною до мотузки. Це дуже надійне спорядження, воно має паспорти якості, воно тестовано в спеціальних лабораторіях. Також ми використовуємо залізне спорядження, це як карабіни, це страховочні пристрої, такі як гри-гри, вісімка, стакани та інші. Це спеціальні скальні туфлі, повинні бути на розмір 2 менше. На, одягай. Треба вдягнути спорядження. Ось це система. Вдягається, дуже просто вдягається. Далі нам треба прив'язатися. Ми використовуємо тільки вузол вісімка. Далі треба тебе прив'язати до нього. Ми страхуємо один одного з допомогою цього девайсу. Я пристягую його до себе. Ну що, страхівка готова? Готова. Ножки вище підіймай та дави на них. Все? Дивись, я навіть тебе не тримаю руками. Цей девайс триває тебе. Молодець! Справа ніжку вище. Добре. Жовту. Далі жовту. Зліва. Зліва жовту вхватай. Круто вообще! Я знаю! Тримай руки на шнурку ножками отак от. Отак перед собою. Є та навіть у сучасному так звані поверхні. Є також так само. У сучасному скелодромі поверхні уявної скелі є шершаві та рельєфні, що дуже схожі на реальність. Є навіть так звані штучні скелі. Є стенди різної складності, залежно від віку та навиків майбутнього скелелаза. Якщо під час підйому вам не вистачить сили і ви зірветесь, то приземлення буде м'яким і не тільки завдяки спеціальним матрацам. Головне – правильна страховка. Емоції та адреналін просто зашкалюють. У цьому виді спорту усе залежить тільки від вас. Вага, ріст, довжина рук, ніг і пальців, розтяжка, вміння концентруватись, діяти в екстремальних ситуаціях, не здаватися на півдорозі – все має значення. Скелелазіння не тільки тренує тіло та його навики, а й особистість людини. І тому це варто спробувати хоча б раз у житті. Підкорити вершини з легкістю і не тільки гірські. А з вами була Христина Швець. Гарного та незабутнього вам відпочинку. We'll be right back.